Два роки тому українські військовики потопили російську гордість – крейсер «Москва». Це саме той русський воєнний корабель, екіпаж якого пропонував нашим бійцям на острові Зміїний здатися. Ну і отримав у відповідь фразу, яка стала символом українського опору. Ну а вже за два місяці відтоді крейсер пішов на дно, після того, як у нього влучили дві українські ракети «Нептун». Щоправда, процес повного занурення зайняв майже добу. Міноборони України затоплення крейсера «Москва» тоді назвало однією з 10 найбільших перемог України у перший рік російського вторгнення. За оцінкою Forbes, це найдорожча одномоментна військова втрата Росії у війні проти України. Вартість корабля складала майже 750 мільйонів доларів. Москву збудували на заводі у Миколаєві, на воду спустили 79-го року. Спочатку крейсер назвали «Слава», але 96-го року його перейменували на честь списаного попереднього флагмана Чорноморського флота РФ «Москва». Ну і затоплений крейсер мав у розрахунку до 16 крилатих ракет. І зауважимо, судно брало участь у війні проти Грузії. Далі пригадаємо, як вдалося відправити на дно флагмана Чорноморського флоту разом із Артемом Дегтяренком, речником СБУ. Долучаємо його до ефіру. Пане Артеме, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, яке стратегічне значення мало знищення крейсера «Москва» для ходу військових дій у Чорному морі? Ну, це був початок кінця для Чорноморського флоту Російської Федерації. Як ви зазначили у своєму сюжеті, крейсер «Москва» був флагманом їхнього флоту, тож окрім суто військового ефекту, його знищення було символічним і значно вплинуло також на моральний дух наших військових і нашого цивільного населення. По суті, тоді Україна вперше похитнула міф про могутність російського флоту. І я нагадаю, що президент дав доручення про припинення російського домінування в Чорному морі. І це доручення, окрім інших сил безпеки та оборони, взяла до виконання також СБУ. І вже невдовзі ми почали проведення спецоперацій, які назавжди змінили підходи у філософії планування військово-морських операцій. А саме завдяки використанню морських дронів. Ну, от, власне, морські дрони СБУ зараз активно нищать російський флот. А як взагалі з'явилася ідея використання морських дронів для знищення військових кораблів РФ? На початку повномасштабного вторгнення в Російської Федерації було домінуюче положення в Чорному морі. Це давало нашому ворогу значні переваги, і серед яких, зокрема, був вогневий контроль над українським узбережжям, а також блокада наших торговельних шляхів. Відповідно, президент України Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, одразу поставив завдання – зробити так, щоб Україна припинила домінування РФ у Чорному морі. Під керівництвом Василя Малюка Служба безпеки взагалі стала генератором нових військових і технічних ідей, а на виконання цього завдання взагалі презентувала власну розробку – це морські ударні дрони. Ми створили морський безпілотник, який здатен долати сотні кілометрів і виконувати різні завдання, в тому числі і вражати ворожі кораблі. Загалом, використання морських дронів – це один із прикладів асиметричних заходів, які застосовує Україна. Коли завдяки креативу СБУ та наших побратимів із Сил безпеки та оборони, ми завдаємо дуже болючих втрат противнику і фактично ми уже припинили домінування РФ в Чорному морі. При цьому голова служби наголошує, що майбутнє цієї війни вирішить інноваційні технологічні рішення, тому СБУ намагається бути в цьому першою. І сьогодні дрон вартістю у 8,5 мільйонів гривень знищує військовий корабель ворога вартістю в декілька десятків мільйонів доларів. Пане Артеме, а скажіть, будь ласка, от морські дрони – це українська розробка? Чи можете розповісти про це більше? На той час, в 2022 році, у цілому світі не існувало альтернативи ударним безпілотним морським дронам СБУ. Існуючі західні безпілотники були занадто великі і неманеврені, їх з легкістю могли виявляти ворожі РЛС, і до того ж західні дрони не мали бойової частини, тому що вони використовувалися переважно для логістичних цілей або для розвідки. Тому під керівництвом голови СБУ Василя Малюка провідні військові інженери служби, а також наших побратимів Сил безпеки та оборони, розробили концепт морського ударного дрона. Дрон мав працювати в шумовому діапазоні на межі двох середовищ – води і повітря.
І саме через невеликі розміри і особливості конструкції знизу його не чує гідроакустика, а зверху його не помічають радіолокаційні станції. Більше того, корпус цього дрона виготовлений із радіопрозорого або, іншими словами, радіопоглинаючого матеріалу. І цей концепт повністю підтвердив свою непомітність і ударну потужність під час спецоперації, які СБУ проводила спільно з ВМС. Тобто такі дрони можна побачити тільки візуально, побачивши його, але не на системи спостереження. Угу. А можете розказати щось про результати використання морських дронів СБУ? Можливо, є якісь моменти, яких ми не знаємо, ну, широкий загал. Якщо можна, звісно, про це говорити. Загалом дрони СБУ вразили 11 кораблів Російської Федерації, а також Кримський міст, який Російська Федерація використовувала для постачання озброєння на війну. І тут важливо зазначити, що кожна із цих спецоперацій розроблялася за особистої участі голови СБУ Василя Малюка. І взагалі перше успішне застосування морських дронів прототипів ще відбулося в жовтні 2022 року. Тоді в Севастопольській бухті зазнали пошкоджень 4 військові судна РФ. І серед них були ракетоносії «Адмірал Макаров» і «Адмірал Есен». Тобто це ті кораблі, які ракетами обстрілюють територію нашої держави. Далі СБУ поповнювала свою скарбничку цілей. І, як я зазначав, тут мова не тільки про кораблі, а й про ураження Кримського мосту. І можна сказати, що за майже півтора роки від першого застосування дронів в Севастопольській бухті СБУ досягла поставлених цілей. А саме, перше, це зменшила військові потужності ворога на морі. І друге, не менш важливе, розблокувала українські торговельні шляхи в Чорному морі, зокрема зерновий коридор. Наслідком цієї спецоперації стало також те, що ворог почав ховати свої кораблі, наприклад, в бухті Новоросійська. Тому можемо говорити, що нам разом із побратимами сил безпеки та оборони вдалося змінити розташування сил в Чорному морі, але ми продовжуємо працювати і далі, щоб закріпити ці результати. Угу. А скажіть, будь ласка, чи можна щось говорити про технічні характеристики цих дронів, можливо, в чому їхня унікальність? Ви вже зазначили, що дрони непомітні як для акустики підводної, так і для надводних радарів. А ще можете щось розказати? Ну, давайте почнемо із того, що сьогодні СБУ використовує морські дрони двох типів. Перший тип – це Sea Baby, другий тип – це Mamai. Ми, звичайно ж, не можемо розкривати усі характеристики наших безпілотників, щоб не допомагати ворогу, але можемо зазначити, що це вже нові покоління дронів, над вдосконаленням яких працювала і продовжує працювати команда фахівців СБУ спільно із військово-морськими силами України, спільно з іншими побратимами сил безпеки і оборони. І, наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Ну, серед іншого, новий дрон Sea Baby здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. А це означає, що СБУ може дістати ворожу ціль фактично в будь-якій точці Чорного моря. Наразі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. СБУ адаптує новітнє бортове озброєння і відпрацьовує всі можливі технічні нюанси. І тут, до речі, важливо зазначити, що нове покоління морських малюків – це результат масштабного волонтерського збору. В рекордні терміни за 36 годин через платформу United24 було зібрано майже 300 мільйонів гривень, і це дозволить виготовити 35 таких дронів. Тому ще раз, користуючись нагодою, дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Пане Артема, будь ласка, якщо можна, які перспективи подальшого знищення ворога та звільнення території? Чи є вже плани на майбутні операції? Ну, звісно, відповідь може бути лише так або ні, без деталей. Ну, СБУ надає перевагу звітувати про свої результати, а не робити прогнози. Ми є учасником сил безпеки та оборони і будемо нищити ворога і на суші, і в повітрі, і на морі до нашої повної перемоги. І можу запевнити, що всі цілі, по яких працює Служба безпеки, це законні цілі для України, як з точки зору міжнародного права, так і з точки зору законів і звичаїв війни.
Якщо ми говоримо про морські операції служби, то разом із нашими побратимами із ВМС ми зробимо все, аби перетворити морський флот Російської Федерації на один великий підводний флот. Тому що морські дрони СБУ вже показали, що Росія – це не морська держава, а Росія – це держава, яка йде на дно. І в якості загального анонсу можу сказати, що після перемоги завдяки СБУ і нашим побратимам із сил оборони Чорне море стане популярним місцем для дайвінгу. Думаю, що буде чимало охочих з усього світу подивитися на російський металобрухт на дні нашого українського моря. І ми над цим працюємо. Пане Артеме, я вам дуже дякую за цю розмову. Вам і вашим колегам за роботу. Це Артем Дегтяренко, речник СБУ, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.